Завтра, 21 квітня, українці відзначатимуть День довкілля. Один зі способів подбати про екологію – це сортувати відходи. Адже наразі сміттєві полігони займають 7% земель України, що відповідає площі Данії. Героїня нашого наступного сюжету довела – можна зробити так, аби на звалище потрапляло якнайменше непотребу. Знову буде пляшка. Скло можна просто без кінця переробляти. Це такий неймовірний матеріал. Я знаю, навіть є такі стартаперські проекти, коли скло перетворюють знову на пісок і повертають його у довкілля. Про те, як правильно сортувати сміття, Євгенія знає майже все. А нещодавно навіть провела сортувальний експеримент. Розкладала окремо все скляне, паперове, пластикове і металеве. Я окремо складала залишкове сміття і окремо я ще сортувала органічні відходи. В мене за місяць вийшло майже 32 кілограми, це двоє дорослих, двоє дітей, і десь тільки 3 кілограми, це 10% загального сміття, це було залишкове сміття, те, яке не придатне до переробки. Коли вона вперше взялася сортувати сміття, інформації про те, як це робити і куди везти відходи, майже не було. І хоча минуло вже кілька років, каже Євгенія, інфраструктура розвинута недостатньо. Контейнерів стає менше, вони просто зникають з будинків. 60% киян вже готові до сортування. Вони чекають лише інфраструктури. Навіть якщо десь окремі баки, то їх забирає одна машина. Дуже велика кількість, де взагалі немає натяку на роздільне збирання. У Міністерстві регіонального розвитку кажуть, інфраструктура розвивається, однак не так швидко, як хотілося б. Коштів бракує. Все має змінитися тоді, коли ухвалять закон про розширену відповідальність виробників. Все, що зараз відбувається, відбувається либо за счет бюджетних средств, либо за счет оплати населення. Стара упаковка, електроэнергетическое оборудование, то есть все остальное, должно оплачиваться збор і вивоз за счет средств производителя. Однак, коли виробників зобов'яжуть відповідати за переробку і утилізацію своєї продукції після її використання, невідомо. Щоб діти не полишали свою звичку сортувати сміття, Євгенія самотужки поставила спеціальні баки у класах, де вони навчаються. І всі там пластикові свої відходи, там з-під йогурту, пляшки, вони кидають туди. Я сама власними силами забираю на своїй автівці там мішки з сортованими відходами і відвожу вже на станцію сортування. Магда Кривов'яз, Катерина Сиривкова, Сергій Ведмідь, Геннадій Анікеєнко. Новини телеканал «Інтер».